корупцією. З корупцією. В Україні. В Києві знайшли священника в бані мертвого з двома проститутками. Це нічого? Бля, я вже плювалася. Янукович, це... Визначення корупції. Це swagged up. Хабар платив коли-небудь? Колись в універі клаву купив з ким-то. За права колись. Хабар. Я в універі жодного разу не платила. За права заплатити мене заставили. Все, не оправдавись. І ти такий кончений. Кім Чен Ін? Ага, Трамп, Янукович. Клондайк. А, клас! Хорош. Найс! Ну це тупо Beastie Boys. Такі, типа, Back in the Days. Такі Run DMC, Beastie Boys. Ти читав її цей? Ні, просто... Вона писала, що це то, що її... Це то, що її надихнуло. Ну, не то, що там копія, в неї було, рахує Childish Gambino, там оце This is America. Як не пам'ятаю, як там було, ну... Це Україною. Ну, це нормально, мені здається, що люди ліпше хавають, коли помічають щось схоже, подібне. Не, то всі зразу, ой, ти там копіюєш. О, Боже, але як, ну, як я вона це всю правду сказала. Да. Правда, за що там набільше? За ліса. За ліси, це, блін, це я такий гуцул, знаєш, там, я, блін, працював колись на Пелорамі. І, типу, ну, там це просто як нормальна двіж. Я такий аж виріз, і потім думаю, блін, то це щось, коротше, неприкольно. Все топиться, і ці всі вибори. Немає чорновола молодого. Кожні 5 років голосуємо вже чортів. Ну, типу, так, make Ukraine great again. Це просто дуже, дуже правдиво. Аж до болю. Це що, хардкор такий? Хабар платив коли-небудь? Колись в універі клаву купив з ким-то. Одну на двох. Кого? Клаву, клавіатуру. А, ну за права колись. Хабар. Добре, та не сідайся, це нормально. Я в універі жодного разу не платила. А за права заплатити мене заставили. Я здала екзамен сама, за який всі заплатили, а водійський екзамен я прийшла здавати, і мене і всі заплатили, крім мене. І мене посадили в окрему кімнату з блимаючим комп'ютером. Все, не оправдалися. І все. Ну, на що ти це говориш? Ну, бо ти не оправдалися. Та я просто... А чи тобі не подобається, коли я тебе засуджую? В смислі засуджуєш, то це правда, я не виправдовуюся. Ну, дала хабар, то дала. А це виріжеш? Ні, це якраз Сталін на самий початок. А це вже плаває, що він бебі фрізу? Така правда. Big facts, big facts. Shout out. Джек Харлоу?
Да, капець, це така правда. На жаль, правда. Якщо каже, щось він каже, I got sick number on my car. Можна типу ці номера хочеш. Так само всі. І if I'm judging this country, I'm the god. Та це вже така правда, що найдема, що... Мартіна Лютера вставили. Then the funk. Даже пам'ятають. А що це було? Як з Києво-Печерської чи з якоїсь лаври в Києві знайшли священника в бані мертвого з двома проститутками. Це нічого? Боже, я вже плювалася. It's swagged up просто. От він це і розказав. Класний так. Синов'я сатани. Такий просто треш. Розмова просто. О-о-о. Це худ, як я вчора. Хорош. Клас. Так лупили аж в камеру. No. А, Джек Харлоу. Малі, такі класні, дивись, як це з дредами клявий. Фу, взагалі злосний. Дуже злосний. Клас. Ну так, да, дика енергія. Молодець, рознесла нафіг. Мені всіх. З цим мейкапом нагадало, знаєш кого? Селтот, Келик Кобейн. Як це? Курт Кобейн. Дензел Карі. Дензел Карі, Дензел Вашингтон. Да, крутий трек, дуже заряжений, енергія дуже просто. Ух. Ну рахуй, Янукович, це... Там щось чи не номер один корупціонер в світі. Так, да, ми були в його статках, це взагалі жесть. Хто не був Межигір'я. Межигір'ї, просто сходіть. Це просто трешка. Це оце визначення корупції, це, напевно, Межигір'я. Це просто кошмар. Так, тому Аліна, як завжди, просто... Що піднімає трек, то... соціальні топіки. Мені подобається. Отой, Дендофан, Діджей Поун. Що ти скажеш, що тобі з них всіх найкраще застелив? Мені на першому місці Аліна через те, що мені сподобалося про Чорновола і про ліси. Вона прям, може те, що вона перша була, знаєш, і цей. І отой класно. AKA Дрофан, він же не Дрофай, так розумію. А Дендофанк от російською, але мені зайшло останній особливо квадрат, де ідіть і в ад, синов'я, що жорстко розвалив. Ну, сатани чи що? Коротше, дуже класно. Мені цей факт за цього священника, це я взагалі офігел. Та, не знаю. Ну, так, це недавно було, буквально. Православний свак такий пішов до Ісуса. Так, тому підтримуйте Аліну, Отой, Дендофанк, Діджей Пон, Дромс Деді, весь їхній кру, класні танцівники, взагалі брикдансери. Да. Зібрали прикольні відео, людей. Заряжений, такі, в принципі, зібрали. І що... що воно обійде світ, і не тільки там в Україні буде слухати. Поки 16 тисяч, але... Думаю, буде більше. Дякуємо, що подивилися. Якщо вам сподобався відос, вам сподобалася наша реакція, кладіть нам thumbs up, підтримайте наших українських реперів, хіп-хоперів. Круто. Рада, що розвивається український реп. High five. І залишайтесь з нами.
relax. Vicky. With that, it's like some Vicky Rabzon. Peace.